Із цілодобового арешту на нічний у Черкасах підозрюваному у смертельній ДТП пом'якшили запобіжний захід. Йдеться про аварію, в якій загинув директор школи Юрій Лукін. Напередодні суд вирішив застосувати підозрюваному Роману Куниці домашній арешт з 21 до 7 години. Термін дії рішення – 30 днів. До цього чоловік на час слідства перебував під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, в січні під колесами автомобіля загинув освітянин Юрій Лукін. Фатальна аварія сталася на перехресті вулиць Надпільна Крилова. За версією слідства, за кермом автомобіля перебував Роман Куниця. Тоді як рідні загиблого впевнені, справу відразу намагалися зам'яти. Вони твердять, що після аварії підозрюваний змінював обстановку на місці.